Святкувати новорічні свята по-українськи пропонують народні майстри із Житомирщини. Митці прагнуть відновити давні традиції святкувань Нового року, так як колись робили це наші предки. Дідухів та житніх баб, місце яких зайняла ялинка, майстри знову хочуть повернути до українських осель. Це і є альтернатива новорічній ялинці, оскільки ялинка у наших предків з'явилася, такого не було взагалі поняття, було поняття дідух і житня баба. Це пошана до хліборобських традицій і обрядів, пошана до культури і до хліба, любов до землі і до хліборобства, до поля і до своїх предків, оскільки дідух перекладається як дух дідів, тобто наших пращурів, а житня баба, відповідно, наші шанування наших предків по жіночій лінії. На осуд житомирян майстри виставили чимало власноруч зроблених народних символів. Зірки, плетені павуки, вишиванки, витинанки та багато іншого. Та цим вони не обмежились. Митці провели майстер-клас із виготовлення дідухів, які споконвіку супроводжували наших предків. Як виявилось, зробити його не так вже й важко. То та техніка, за якою я працюю, це він дідух складається з багатьох таких маленьких снопиків, у якому, от у маленькому снопику, 7 колосків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сьомий колосок. Десь тут у мене були нитки. Я візьму, зараз поверну. І дивіться, нічого складного немає. Беремо мотузочок льняний. Накрутили і ось так от крутимо, вертимо. І у нас вже є один маленький снопок. І щоб зробити елементарного такого дідуха, який буде стояти на Різдво на покуті, в який завітають душі предків, може складатися з 12 ось таких снопиків, яких можна розмістити по стовбуру, як вам підказує фантазія. Найзаповітнішою мрією майстрів є те, щоб туристи, повертаючись з нашої Житомирщини, везли з собою наші справжні автентичні сувеніри, які не тільки гарно виглядають, а й несуть у собі наш дух, передають істинний поліський колорит. Моя велика і дуже така тепла мрія. Я хочу, щоб коли до нас, в нашу Житомирську область, приїдуть якісь туристи, приїдуть ті люди, які вперше на Україні, або ті, які були в інших областях і приїхали до нас на моє рідне Полісся, на Житомирщину, щоб додому назад вони привезли не китайські сувеніри, не пластмаски бездушні, щоб вони привезли наш поліський рідний сувенір, наші унікальні технології з обробки конопель, із плетення з кореня сосни, із ляльки, із природних матеріалів, наші дідухи. Митці вітають всіх житомирян із Новим роком та Різдвом Христовим та наголошують, що наряду із сучасними тенденціями не потрібно й забувати про наші рідні поліські звичаї та традиції, адже досвід предків завжди є найціннішим.